програма «Міжнародне право на захист суспільних інтересів» є дуже важливою, тому що це програма, яка кінцевою метою має імплементацію міжнародних стандартів прав людини на рівні національного законодавства і практики. Вона є також дуже важливою, тому що в неї роблять внесок представники юридичних професій, правозахисники різних країн світу. Вони не тільки навчаються, вони насправді роблять внесок, привносять свій досвід використання міжнародних механізмів захисту прав людини, імплементації на національному рівні міжнародних стандартів. Освіта в сфері прав людини є важливою і в останні роки, і зараз, і буде важливою в майбутньому. На мою думку, освіта в сфері прав людини – це теж інструмент, це теж дія на захист прав людини. Освіта може насправді змінювати і впливати на серйозні проблеми, пов'язані з правами людини. Її результати досить міцні, незалежно від того, що вони можуть бути досить, добиватися ми можемо їх досить довго. Освіта дає можливість людям, які проявляють свою активність в громадській діяльності, діяти з позиції прав людини, це в першу чергу. І в залежності від цільової групи, хто саме проходить навчання, чи це юристи, адвокати, активісти, це може бути вчителі, вони отримують ті компетентності, які потрібні їм в їхній діяльності, і можуть свою громадську активність базувати на правах людини. Це перше. А по-друге, якщо не розуміти, що таке права людини, і якщо не розуміти, які є механізми захисту прав людини, як ними користуватися, то в цій системі тоді немає сенсу, тому що система захисту прав людини і механізми захисту прав людини, вони створені для того, щоб захищати, щоб ця система працювала. Міжнародні стандарти – це не просто стандарти, які колись були встановлені на рівні різних декларацій, міжнародних договорів. Міжнародні стандарти – це стандарти, які працюють і мають працювати на національному рівні. Розуміючи міжнародні стандарти прав людини, особливо якщо це юристи, адвокати, судді, правники взагалі, дає можливість розробляти таке законодавство всередині країни, яке буде базуватися на цих цінностях і на правах людини. Міжнародні стандарти, вони задають певну рамку, певні орієнтири для того, щоб навіть розбудовувати національне право. Кооперація з колегами з інших країн є дуже важливою, тому що кожна країна має свої особливості, і право в кожній країні звичайно, має свої особливості. Плюс політична ситуація в різних країнах різна, і тому юристи намагаються користуватися тими механізмами, які для них доступні. І, наприклад, якщо в Україні дуже поширеною є практика використання такого механізму, як Європейський суд з прав людини, то для Білорусі цей механізм не є доступним, і там більше практика використання такого механізму, як звернення з індивідуальною скаргою до Комітету ООН з прав людини. І в цьому плані, наприклад, наші білоруські колеги, вони мають набагато більший досвід, ніж українські активісти, правозахисники, юристи, і можуть цим поділитися. По-друге, права людини мають таку природу, що вони покликані, скажімо так, розривати кордони. Вони покликані зробити таку систему, яка дозволить
яка не дозволить, щоб щось дуже погане відбувалося в якісь інші країни. Принаймні, яка намагається так робити. І міжнародні програми дозволяють діяти солідарно. Солідарність, напевно, один із ключових таких стовпів, на яких базуються права людини. Коли в певній країні активістам важко працювати, коли вони знаходяться під загрозою, то колеги, з якими завдяки міжнародним програмам, в тому числі встановлений контакт, партнерство, дозволяє допомогти і підтримувати своїх колег. Ну і також міжнародний компонент освітніх програм дозволяє розробити, започаткувати дуже важливі адвокаційні кампанії на міжнародному рівні. Іноді на рівні міжнародних інституцій, таких як Парламентська асамблея Ради Європи чи Організація Об'єднаних Націй, вдається зіштовхнути з мертвої точки проблему, яку не можна було зіштовхнути на рівні національному. Особливо, коли це важко, коли влада дійсно наступає, і твоя діяльність насправді під загрозою.